Готовий відкрити сезон. Табір «Сонячний» у селі Гараджа пройшов усі перевірки і чекає на приїзд дітей. Так зазначає директор Волинського центру туризму Леонід Толстіхін. Табір вже пройшов сертифікацію, мається на увазі, комісія прийняла, всі служби прийняли, все дуже в хорошому стані. І цього року ми своїми силами змогли збільшити кількість місць ще на 40 дітей. За словами директора, дітей забезпечили усім необхідним. Вдалося облаштувати два нових приміщення та провести ремонт у третьому та четвертому корпусах. Харчуватимуться відпочивальники 5 разів на день. Також зможуть скористатись усіма вигодами розваг, які є на території табору. Цей табір більш такого туристичного спортивного спрямування. Тобто, ви бачите, є мотузкове містечко, в нас є власна водойма. Ось діти матимуть змогу випробувати свої сили на байдарках, катамаранах, човнах. До слова, у понеділок завершили облаштування пожежної сигналізації. Щоб спати спокійно, ми провели всю необхідну роботу. При тому, що пожежна охорона і служба пожежної безпеки висувають певні вимоги, ми намагаємося все виконувати, все, що висувається. Кожного року заявок на відпочинок у Сонячному стає все більше. Табір працюватиме у 4 зміни. Одна зміна вміщає до 200 дітей та триває 2 або 3 тижні.